Соціальний проект «Не будь байдужим» на теренах Володарського району організований і втілений головою районної волонтерської групи Лідією Кравець. У рамках проекту сім'ї учасників АТО, воїни-афганці, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, громадські активісти, котрі були помічниками волонтерів, мали можливість побувати на святковому концерті колективу «Льонок» Житомирської філармонії імені Івана Сльоти, що відбувся 20 січня у Володарському районному будинку культури. Голова волонтерської групи Лідія Кравець з пропозицією підтримати даний проект звернулася до селищного та сільських голів, керівників сільськогосподарських підприємств району з проханням посприяти в придбанні квитків для людей пільгової категорії, соціально незахищених верств населення, для Володарської загальноосвітньої школи-інтернат, працівників своїх підприємств. До соціального проекту «Не будь байдужим» долучилися сільські голови сіл Ловин, Рачки, Петрашівка, Гайворон, Пархомівка, а також керівники сільськогосподарських підприємств району – Микола Каплун, Володимир Любомський, Сурен Арушанян, В'ячеслав Павлюк, народний депутат Віталій Гудзенко. Голова волонтерської групи Лідія Кравець висловлює щиру вдячність цим людям, котрі дійсно не байдужі і завжди готові прийти на допомогу та підтримати кожну добру справу. Справжню атмосферу – добра, позитиву, щирості, а відтак безліч позитивних емоцій подарував колектив «Льонок». У його виконанні лунали щедрівки, колядки, рідна українська пісня. Oh!
На такій позитивній мажорній ноті на Володарщині завершився Різдвяно-новорічний цикл.